наша мати, незалежна і свята, будем всі про тебе дбати, це одвічна мета. Не скорить тебе, рідну, будеш радувати світ, будеш жити в мирі гідно, і український славний рід. Урочистості з нагоди 23-ї річниці незалежності України оголошуються відкритими. Шануємо хвилиною мовчання громадян, які загинули, виборюючи демократичний вибір та відстоюючи конституційні засади демократії, права та свободи людини під час Революції Гідності, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Що там таке? Так, а чого ти дзвонила? Поборете все, що зрі, за спів.
співаємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Поборете будь-які змови, і борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Співаємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Співаємо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Слава Україні! На сцену до слова запрошується голова районної державної адміністрації Сергій Григорович Перетядько та заступник голови районної ради Микола Петрович Турчин. Слава Україні! Шановні чорношани, сьогодні ми відзначаємо свято, що живе у кожного українця, День Незалежності України. Незалежність стала найвеличнішим надбанням в кінці довгого і тернистого шляху, який пройшов наш народ до самоутвердження, до здобуття свого права на свободу. Вона визначила майбутнє України як держави і українців, як європейської нації, відкрила широкі можливості для духовного розвитку, економічного зростання і добробуту кожного громадянина. День Незалежності України – це свято пам'яті про покоління українців, які мужньо боролися за державність, про наших героїв, які творили революцію гідності. Україна і сьогодні виборює право на свою незалежність, на власну думку, на мирне майбутнє. Відзначений 23-й річниця Незалежність України відбувається період, коли на сході нашої держави тривають бої саме за єдність, незалежність, на право українцям саме вибирати своє майбутнє. Кращі сини України щодня віддають своє життя за мир та спокій на рідній землі. Сьогодні від громадської позиції кожного з нас у значній мірі залежить, якою бути нашій державі, як житимуть наші діти, онуки, правнуки. Я щиро вітаю вас всіх з Днем Незалежності України. Сьогодні найнеобхіднішим бажанням для нашої держави, для її громадян, є бажання миру. Нехай мир запанує на українській землі. Нехай над Україною засяє сонце злагоди. Усім здоров'я, щастя, достатку, нашій державі процвітання. Дякую. Доброго вечора, шановна чернуханська громада. Дозвольте мені від імені депутатського корпусу районної ради від себе особисто щиро-сердечно привітати вас 23-ю річницею незалежності нашої держави Україна. 23 роки тому здійснилась віковічна мрія багатьох поколінь українців, які
мріяли про свою свободу, незалежність, державний суверенітет і самостійність. Тоді ця незалежність далася нам без крові. Сьогоднішнє свято – дійсно свято із сльозами на очах. Бо тисячі наших братів, синів, справжніх патріотів України віддають свої життя за свободу, цілісність і державний суверенітет нашої держави. Сподіваємося, що пройдуть ті тяжкі часи, і Україна дійсно розправить крила, буде самостійною, буде самостійно вибирати свій шлях і буде розквітати у братній сім'ї європейських народів. Я щиро вас вітаю з сьогоднішнім святом. Зичу вам добра, міцного здоров'я, успіхів у праці на благо нашої великої держави Україна. Миру, звичайно, над головою, який так актуальний сьогодні для всіх нас. Хай Бог благословляє вас на звершення і оберігає вас у всіх ваших справах. Слава великій незалежній українській державі! Слава українцям! Почесною грамотою нагороджується бібліотекар Коріньківського сільського філіалу Голуб Леся Володимирівна за сумлінну працю, високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків та з нагоди відзначення Дня Незалежності України. Почесною грамотою нагороджується директор Харсіцької загальноосвітньої школи 1-2 ступенів Чернухинської районної ради Полтавської області Кир'янова Світлана Олександрівна. Почесною грамотою нагороджується Терещенко Віктор Васильович, директор районного стаціонарного оздоровчого табору села Городище Чернухинського району. Почесною грамотою нагороджується Литвиненко Катерина Васильівна, сестра медично-педіатричного кабінету комунального закладу Чернухинський центр первинної медико-санітарної допомоги. Почесною грамотою нагороджується Гаренко Тамара Іванівна, сестра медично-поліклінічного відділення комунального закладу Чернухинська центральна районна лікарня. Почесною грамотою нагороджується Ярошенко Костянтин Юрійович, слідчий слідчого відділення Чернухинського районного відділу внутрішніх справ України в Полтавській області, старший лейтенант міліції. Почесною грамотою нагороджується Гончаров Руслан Сергійович, провідний фахівець Чернухинського районного сектору управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Україні, старший лейтенант служби цивільного захисту. Почесною грамотою нагороджується Улійсько Олександр Іванович, головний агроном ТОВ «Перемога» Чернухинського району. Почесною грамотою нагороджується Зленко Ніна Петрівна, юрисконсульт територіального центру соціального обслуговування Чернухинського району. Почесною грамотою нагороджується Яцюк Сергій Васильович, механізатор товариства «Баришівська зернова компанія».
За вагомий внесок у соціально-економічний розвиток району, багаторічну сумлінну працю, активну участь у громадському житті району та у зв'язку з відзначенням 23-ї річниці Дня Незалежності України занесені кращі колективи та передовики виробництва на районну дошку пошани. Колектив сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Перемога», директор Третяк Павло Миколаєвич, колектив Вороньківської сільської ради, сільський голова Басенко Анатолій Васильович, колектив управління праці та соціального захисту населення Чорнухинської районної державної адміністрації, начальник Молдован Олександр Володимирович, колектив управління ветеринарної медицини в Чорнухинському районі, начальник Сивань Анатолій Миколаєвич, квача Анатолія Васильовича, комбайнера-механізатора сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Перемога», прийдак Раїсу Олексіївну, свинарку сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Перемога», Лазоренко Ольгу Степанівну, доярка сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Перемога», Дяченко Тетяну Леонідівну, доярку Чорнухинської філії «Райс Максимко», Христича Володимира Михайловича, механізатора товариства з обмеженою відповідальністю «Баришівська зернова компанія», Дробота Миколу Семеновича, водія Чорнухинської філії публічного акціонерного товариства «Полтаваобленерго», Карбана Валерія Михайловича, командира відділення Державного пожежно-рятувального посту номер 9 Чорнухинського районного сектору управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області. Карбан Лідію Михайлівну, завідувача Державною нотаріальною конторою Чорнухинського районного управління юстиції. Полях Ольгу Миколаївну, лікаря-нарколога комунального закладу Чорнухинська центральна районна лікарня. Вертилецьку Руслану Павлівну, помічника судді Чорнухинського районного суду. Закотенка Анатолія Івановича, фельдшера Мокриївської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Мирко Олену Олегівну, старшого прокурора прокуратури Чорнухинського району. Сурай Валентину Миколаївну, секретаря Мокриївської сільської ради. Томашевич Галину Миколаївну, начальника бюджетного відділу фінансового управління Чорнухинської районної державної адміністрації. Ляшенко Любов Олексіївну, директора Хейлівщинської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Чорнухинської районної ради Полтавської області. Рубцову Світлану Григорівну, заступника директора з виховної роботи Вороньківського навчально-виховного комплексу Чорнухинської районної ради Полтавської області. Шановні чорнушани та гості сьогоднішнього свята, сьогодні у нас протягом цілого концерту працює скринька для збору благодійних коштів для громадян, які захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Тевтонія, мене не раз ти пожирала, як вішала дочок моїх синів, та як залізо, хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів!
Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Нехай ще в ранах я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Із ран нове життя заколоситься, на нього світ весь буде подивлять. Яке зерно, яка земля роситься, ну як же не сіять? І я сіяю, крила розгортаю, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звоювана ще не була. На коліна країна не стане, гордо йтиме вперед, як зоря. А великий поет наш Шевченко, мов сьогодні до нас промовля. У стогнанні Дніпра, мов плаче, і неоднаково серцю його. Крізь роки він неначе ось бачить, що країна у смутку його.